может быть, это лучше, может быть, это случай, никуда мне не деться у тебя, мое сердце. Я без тебя ни вверх, а вниз лечу. Я без тебя обманом боль лечу. Я без тебя живу чужой судьбой. Я без тебя, но быть хочу. Спасибо! Що ж, а до фінального виходу та нагородження кращих з кращих залишаються лічені хвилини. Хвилюються всі. І конкурсантки, і батьки, і вболівальники. Тож зустрічайте усіх учасниць 11-го фестивалю конкурсу «Міні-світ краси України 2016». Ваші оплески, зустрічаємо їх! Знайомий кожному із нас. Світанок стирає темряву нічну з молочних хмар і розквітає небосхил. І я птахом хочу стати, зорею палати, теплом пробуджувати світ, горіти в небі зіркою, наче у старому сні. Хоч раз я хочу не людина, ні, я тепер зоря, колись без крила я тепер лечу. Птаха вогняна, та в мене теж є крила, які горять своїм живим вогнем, і я злітаю до небес разом із новим днем. Хоч раз я хочу
дивіться, це справжня краса України! Перед вами усі учасниці конкурсу. Хто з них за рішенням журі отримає найголовніші корони, дізнаємося вже за мить. Отже, всі учасниці 11-го фестивалю конкурсу «Міні-світ краси України 2016» отримують фірмові сувеніри від організатора, торгової марки та дитячої агенції «Step by Step», подарунки від товариства з обмеженою відповідальністю «Поліграф Сервіс», набори чаю від мережі магазинів «Чашка», картки на розваги у торгово-розважальному комплексі «Депот», подарункові набори від мережі магазинів «Вінс» і дитячий журнал «Невгамовні Нью», обкладинку якого прикрашає фото модельок і телеведучих дитячої агенції «Step by Step» Даніели Козак, Юлії Віщук, Марії Міллер, Єлизавети Українець, Еріки Григорчук та Амалії Агаларової. А ще на дівчат чекають спецпризи від партнерів конкурсу. А саме, сертифікати на розміщення фотосесій у всеукраїнському журналі «Космоледі» отримують учасниці під номером 7 Крістіна Відавська, місто Нікополь, та під номером 9 Єлизавета Дребітко з Мукачева. Вишукану корону від студії ексклюзивних прикрас ручної роботи ABI отримує учасниця під номером 21 Аліна Тимофєєва. Спецприз від благодійного фонду «Об'єднання світових культур» у сумі 1000 гривень отримує учасниця під номером 9 Єлизавета Дребітко. І сертифікат на 4000 гривень для відпочинку у дитячому таборі «Фріленд» отримує учасниця під номером 22 Валерія Цукілова, Донецьк. І сертифікати на розміщення фотосесії у журналі «Art Models» отримують учасниці під номером 16 Вів'янка Віолета Пацура, під номером 19 Регіна Покорба, місто Ужгород, під номером 20 Ельвіра Сафонюк з Одеси, під номером 21 Аліна Тимофєєва, Олександрія, та під номером 4 Анастасія Васильєва з міста Маріуполя. Усім учасницям квіти від офіційного партнера конкурсу флористичної студії «Флорентіно». На вас чекає ще один чудовий подарунок. З нагоди 15-го дня народження «Step by Step» з усією своєю командою усі модельки і телеведучі агенції підготували для вас неймовірний музичний подарунок. Зустрічайте оплесками! Нас чекає всесвітня
українців. Ми майбутнє, краса, надія України, всієї нації. На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. І корона то не ілюзія, а реальність, яка вже стала. Тебе все об'єднає, друзі. Море конкурсів і років це дуже велика дата. Я бажаю агенції Step by Step, щоб ніколи не зупинялись. Падаючи, піднімаємося, йдемо далі і до своїх цілей, до своїх мрій, тому що це найголовніше в житті. Робити те, що ти бажаєш, те, що тобі подобається. Дуже демократичні правила. Кожен виставив свою думку на папері, виклав, зігнув папір, віддав і потім підраховують твої ті плюси. Практично виходить закрите голосування. Кожен не знає, як проголосувати. Я не знаю, як моя дружина голосує. Я захоплююся, дуже радію, коли сюди приїжджаю. Потім рік цими яскравими спогадами живу. І дуже тішуся, що мене запрошують. І сподіваюся, що ще буду запрошена. І дуже приємно, що ми приїжджаємо до друзів. Це практично вже як родина. Я хочу пожелати від всієї душі, щоб наступний рік все-таки наши, скажем так, люди, от которых зависят вот такие огромные проекты, чтобы они еще больше поддерживали. И на следующий год прошел еще один конкурс. Это международный конкурс. Почему? Потому что действительно в Черновцах проводится самый лучший во всей Европе конкурс. А мы переходимо до нагородження офіційних номінацій. Церемонію нагородження за традицією конкурсу проводитимуть переможниці фестивалю «Міні-світ краси України 2015». Чернівчанка Юлія Віщук, Марія Білус з Полтави, красуня Рівного Єва Остапчук, Яна Пікуль з Чернігова, полтавчанка Юлія Діхтяр і Діана Ілащук з Чернівців. Призом глядацьких симпатій нагороджується Анна Білякова. Місто Київ. Подарунок від будівельної компанії «Розкішні маєтки Restlife». У номінації «П'ята принцеса України 2016» перемогу отримує учасниця під номером 10 Елізавіта Дребітко, місто Мукачево. Подарунок від будівельної компанії «Розкішні маєтки Restlife». У номінації «Четверта принцеса України 2016 року» перемогу отримає учасниця під номером 4 Анастасія Васильєва. Місто Маріуполь. Подарунок від Чернівецької філії товариства «Нова пошта». У номінації «Третя принцеса України 2016». Перемогу отримує учасниця під номером 3 Іванна Боярчук, місто Луцьк. Подарунок від Чернівецької філії товариства «Нова пошта». У номінації «Друга принцеса України 2016» перемогу отримує учасниця під номером 20 Ельвіра Сафанюк, Одеса. Подарунок від Чернівецької філії товариства «Нова пошта». У номінації «Перша принцеса України 2016» перемогу отримує учасниця під номером 13 Анастасія Мастикаш, місто Чернівці, ваші облиски.
Подарунок від мережі магазинів цифрових технологій «Євросота». Ще однієї номінації «Дружба» вирішували самі учасниці. Традиційно перед початком конкурсу їм належало вибрати найпривітнішу, найдоброзичливішу, найщирішу конкурсантку, якій вдалося за тиждень екскурсії, розваг і репетицій з усіма потоваришувати, стати надійною порадницею та справжньою подругою. На спеціальних папірцях дівчатка старанно виводили номер або ім'я учасниці, яка, на їхню думку, була гідна перемоги в номінації «Дружба». А ще малювали квіточки, сердечка, смайлики, щедро прикрашали папірці побажаннями. Найбільшу кількість голосів, а відповідно і перемогу в номінації «Дружба» отримала конкурсантка під номером 16 Віолетта Пацура зі Львова. Уже під час церемонії нагородження Віолетта отримала подарунок від міського жіночого клубу «Успішна чернівчанка». А перед тим, як ми почнемо нагородження наших переможниць, на сцену запрошуємо організатора 11-го фестивалю конкурсу «Міні-світ краси України 2016», а загалом 42 дитячих конкурсів та фестивалів краси і талантів, автора ідей пізнавально-розважальних програм «Фешенка», «Міні-мікс», «Фейс-контроль» і «Кідз Ньюз», власницю дитячої агенції та торгової марки «Степ бай степ» Ірину Агаларову. Доброго вечора, чернівці! Доброго вечора, шановні учасниці, батьки! Перш за все, я хочу привітати вас з тим, що ви є учасницями такого чудового, гарного конкурсу, як «Міні-світ краси України». Я хочу подякувати усім нашим партнерам, які співпрацюють з нами вже протягом 15 років. Я хочу подякувати вам, шановні глядачі, постійні наші глядачі і наші шанувальники, за те, що ви з року в рік постійно присутні на усіх заходах, які організовує дитяча агенція «Step by Step». Дякую вам за те, що ви сьогодні з нами. Що ж, найвідповідальніший момент. Настав час дізнатися імена переможниць фестивалю конкурсу «Міні-світ краси України 2016». У номінації «Гран-прі 6-8 років» перемогу отримує учасниця під номером 23 Анна Чорнак. Місто Ужгород. Этот конкурс, это просто сказка. Спасибо всем, я очень рада. Итак, гран-при получает у нас мисто Львив 16 Виолетта Пацура. Я
дуже хотіла прийти на сцені. Я така дуже, дуже сильно рада. Я дуже дякую всім за цю казку. Добрий вечір. Вітаю вас у цьому залі. І напруга все зростає та зростає. І так, у номінації гран-прі 12-15 років перемогу отримує учасниця під номером 9. Це Іванна Герасимчук, місто Рівне. Важко, але я впоралась. Вийшла і забрала. Сподіваюсь, заслужено. Не сподіваюсь, я впевнена, заслужено. Ми працювали, ми дуже довго працювали, ми старалися. Маємо те, що маємо. Я мега задоволена. Ми вже другий рік поспіль привозимо в Рівне гран-прі. Тому безмежно рада. Продовжуємо традиції. У номінації «Талант України 2016» перемогу отримує учасниця під номером 8. Це Христина Галайко, місто Львів. Просто казка, що це казати, емоції переповнюють. Всім побажаю учасницям настрою хорошого, не засмучуватися, працювати, працювати, ще раз працювати. У номінації «Маленька принцеса України 2016» у категорії 6-8 років перемогу отримує учасниця під номером 15 Софія Неруш, місто Дніпропетровськ. Что будет эта корона. Я думала, то, что мне ничего не получится, то, что я вообще не выиграла, зачем я сюда поехала. Но потом я очень обрадовалась. Приезжайте на следующий конкурс, не пожалейте. У номинации «Принцесса Украины 2016» у категории 9-11 років перемогу отримує учасниця під номером 11 Юлія Крученюк, місто Вінниця. Гучніші аплодисменти, будь ласка. Щаслива, я дуже давно хотіла виграти цю перемогу і неймовірна рада. Я ще сама не можу повірити те, що я принцеса України. Переможецею у номінації «Маленька королева України» в нас є. Номер 2, місто Чернівці, Наталія Бойчук. Сподівалася, що так станеться. Я дуже щаслива за себе, за Чернівці, що залишилися у нас корона. Я на цьому не планую зупинятися, а хочу далі продовжувати представляти Чернівці на інших конкурсах. Я надзвичайно щасливий, що я вже восьме тут, в цій залі, бачу таких красун обдарованих дітей. Отже, я називаю юна королева України Ксенія Вдовичева. Місто Київ. Самое лучшее, что случилось со мной за всю мою жизнь. Я правда не ожидала, до меня еще не дошло, что я выиграла. Это просто, это нереально. Я очень рада. У подарунок усім переможницям – планшети від всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Вітаємо всіх учасниць! Це неймовірна перемога! Це їх здобутки! Це їх щоденні заняття. Вони впоралися з основним завданням. Вони сьогодні перемогли. Вітаємо оплесками нових переможців.
учасниць 11-го всеукраїнського фестивалю конкурсу «Міні-світ краси України 2016».